Заворушення у французькому Бордо. Протистояння між противниками і прибічниками Марін Ле Пен перетворилося на сутички з поліцією. Близько тисячі противників ультраправої кандидатки у президенти вийшли з гаслами «Не давайте фашизму осідати ні в головах, ні у владі, ні на вулиці». Водночас близько 700 прихильників Ле Пен влаштували ход під захистом правоохоронців. І раптом у поліцію полетіло каміння. Демонстранти почали бити шибки і перевертати сміттєві баки. Приборкували їх сльозогінним газом та кийками.